Вбиту пенсіонерку, що вже кілька років через хворобу ніг була прикутою до ліжка, знайшла її доглядальниця. Того ранку жінка зайшла до оселі Старенької і отетеріла. Зі зламаною щелепою напіввідкритими очима лежала мертва пані Валентина. Вже за півгодини в помешканні, де стався злочин, працювали експерти. Обнаружили, дійсно, лежить жінка з явними признаками насильственної смерті, лице гематома, синє. Везде лужи крові. Хто ж учинив таке звірство? Вбивцею виявився 46-річний син загиблої. Із порізаними венами на руках чоловік переховувався в сараї. Після затримання душегуб розповів, за кілька годин до злочину від нього пішла співмешканка. Душевний біль Олег вирішив потопити в алкоголі. Це жительниця вийшла, а я випив. З мамкою поссорився, попив. Усвідомлення того, що скоїв фатальну помилку, прийшло тільки вранці. Від побаченого вбивцю охопила паніка. Він вечором збив мать. Утром, коли обнаружив її труп, вирішив скрити собі вени, покончити життя самоубійством. Олег не стік кров'ю лише завдяки оперативникам, які врятували йому життя. Нині підозрюваного тримають під вартою. За скоєння особливо тяжкого злочину чоловікові загрожує до 10 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.